Військовий експерт Дмитро Тимчук, аналізуючи світовий досвід, зазначає, що дозована і свідомо викривлена інформація в час війни часто буває виправданою і навіть допомагає вирішити військовий конфлікт на свою користь. Як працюється засобом масової інформації в умовах війни? І ким є наш колега в сучасних реаліях? Рупором правди чи свідомим дезінформатором? Я прихильник ліберальної свободи слова і ніколи не поступлюся своїми поглядами. Для мене це не є привід для обговорення. Максимум правдивої інформації, максимум професійно її перевіряти. Бажано не робити своїх акцентів і висновків. Тоді воно буде даватися на обговорення громадянам. Все. Все буде нормально. Розумів, дякую. З вашу позицію, будь ласка, Мар'яна Метельська. Я ніколи не була в таких умовах, але до того часу завжди писала правду, тому, можливо, я ніколи не змогла б якісь факти замовчувати чи перекручувати. Журналіст має все-таки насамперед бути людиною, журналістом, дотриматися етики журналістської. Однак, якщо виникне якась така потреба, що не можна ту інформацію подавати, бо вона нашкодить нашим військовим, чи там, не знаю, якісь тіла понівечені, чи ще щось подібне, то, мабуть, я б не повідомляла. Але тільки геть таку інформацію, яка нашкодить. Щось спеціально перекручувати я б не стала. Держава веде свою політику, виконує свою роботу, а журналіст виконує свою роботу. І якщо вони співпадають, то це суспільство щасливе і все добре. Але це якщо тільки дійсно це питання правди. Якщо це ж не правда, то якраз журналістна місія показати, де держава не справилася, і показувати людям, що держава не справляється, щоб була якась реакція. Це такий алгоритм, який має бути.